чи варті ви найрозкішнішої насолоди у світі? Так, безумовно. Морозиво Монако. Поринь у світ розкоші. Сьогодні ваша екс-партнерка по танцях з зірками тут, в цій залі. Так. Серйозно? Так. Вона вже зайняла місце у партері. Дивитися на вас, напевно. Чи продовжуєте ви спілкуватися з Наталією Могилевською? Іноді, да, но не так часто, як ми общались во время проекту. Тому що во время проекту ми общались 24 часа в сутки, на самом деле. А зараз чуть поменьше. Но продовжуємо. Але взимку ви разом літали на Шрі-Ланку. Чуть-чуть неправдива, да, неправдива інформація. Ну, принаймні, вас бачили в аеропорті, як ви разом летіли одним рейсом у бік Шрі-Ланки. Що це була за подорож? Чуть-чуть свернули і полетіли в Делі. Ми літали виступати к Наташиному наставнику духовному. І ми виступали у нього в храмі. Да, так що все було скромно. Всі про духовного наставника Наталії Могилевської чули, але на власні очі ніхто ж не бачив. Як це відбувалося? Як ви прилетіли в Делі і танцювали в храмі? Ну, тобто, звучить це трохи сюрреалістично. А які танець танцювали? Ми танцювали 5 танців, дуже різних, на самом деле. І публіка, мені кажется, не дуже поняла наші танці, тому що вони були частично із нашого проєкту «Танці зі зв'язками». Но я познайомився з його наставником, дуже-дуже хороший, позитивний мужчина. Йому, по-моєму, років 80, але я його дедушкою не можу назвати. І він дуже приємний. На самом деле, не знаю, чому це відбувалося, але коли я з ним познайомився, всі місцеві індуси, вони приходили і цілували йому ногу. Когда я к нему подошел, он встал, пожал мне руку, погладил меня по голове. Было это благословение или нет, но что-то вот такого типа было. Коли ми зустрічалися в Одесі після проєкту «Танці з зірками», тоді ви розповіли про те, що планували весілля. Але весіллю минулого літа завадили знов-таки «Танці з зірками». Коли ж весілля? Вже? Ось так тихо? Без нас? Без нікого. Яким було весілля? Чи це було в Одесі, на узбережжі, чи в Києві? На самом деле, це було дуже скромно. Були тільки батьки. Ми просто розписались 14 февраля.